Отже, в нас виключився, на жаль, стрім. Щойно Тетяна Близнюк, це помічник народного депутата Ігоря Мосійчука, вона намагалася увійти, скористатися своїм законним правом та увійти до райвідділку поліції. Стас, дай мені, будь ласка, світло. Ще раз, у кого стрім? У нас. Я хочу пояснити, значить, що відбулося? День відбувся, підвищив напад на Кохайнівського, його побили. Власне, тепер його затримують тут, в поліцейському відділку. В той час підрозділ поліції, який нападав на Кохайнівського, зараз напали на гуртожиток на Обухівській 60 з бітами. І кажуть переселенцям, вимітайтеся звідси, вашого Кохайнівського уже посадили, і тепер, каже, ми вас, вони там всі з бітами оточили гуртожиток. Власне, то, що відбулося, і чому зараз поліція, подивіться, от, це все в одній спайці працюють проти переселенців. Мета була закрити Кохайнівського, спровокувати бійку. Вісім чоловік на метро Обухівський напали на Кохайнівського, побили його. Поліція допомогла Кохайнівського заарештувати. Тут, ось подивіться, Беркут стоїть, отак охороняє Кохайнівського. І все це зроблено для того, щоб висвітлити переселенців з гуртожитка на Обухівському. Отже, ось ми щойно дізналися, що відбувається. Ми нагадаємо ще раз, сьогодні було скоєно напад на Миколу Кохайнівського. Микола Кохайнівський йшов із поминок друга фізрука, котрий помер минулої неділі. Це було на метро Академмістечко, і на нього був здійснений напад таким собі ремом Руслан Качмала його звуть. Він напав на Миколу Кохайнівського та на його дружину Катрусю Кохайнівську. Катрусю забризгали балоном, на Миколу Кохайнівського напали відповідно із застосуванням зброї. Саме на нього нападали з ножами, били його і також били його дружину. Одразу після цього він був доставлений в лікарню. І з лікарні вже його було доставлено в райвідділок, Святошинський райвідділок на метро Житомирський. Зараз ми знаходимося саме тут. Тут, в Святошинському райвідділку, знаходиться Микола Кохайнівський. Щойно ми розмовляли з Тетяною Близнюк. Це помічниця народного депутата Ігоря Мосійчука райвідділки. Але цього не було. Самого нападника Руслану Качмалу наразі відпущено. Він також був доставлений в райвідділок, але зараз його відпущено, і де він знаходиться, нам невідомо. Тобто ви уявіть, наскільки це, уявіть масштаб та цинізм подій. Микола Кохайнівський – це всім відомий комбат добровольчого батальйону ОУН. Це людина честі, людина, про яку неможливо сказати взагалі нічого поганого. Людина, яка допомагає всім, хто звертається на нього за допомогою. Власне, ситуація була яка? На вулиці Обухівській. Це вулиця, яка знаходиться, власне, в цьому районі. Є гуртожиток переселенців. І переселенці, котрі живуть в цьому гуртожитку, вони неодноразово зазнавали нападів з боку саме цього Руслана Качмали. Це особа, вона відома тим, що під керівництвом Ківи був створений підрозділ свого роду муніципальної поліції. Вони назвались «Безпекою життя» і займалися рекетом, займалися вандалізмом, грубо кажучи, займалися розбоями. І це все під кришуванням, власне, Ківи. Ці люди, вони поселилися на третьому поверсі гуртожитку на вулиці Обухівській. І вони намагалися захопити це приміщення неодноразово шляхом побиття мешканців і шляхом влаштування різного роду дебошів. І саме Микола Кохайнівський, він захищав цих жителів і не давав цим злочинцям напасти на громадян. Власне, закінчилось це, ми бачимо, чим ці злочинці, вони були, я не знаю, вони просто охрінівші від безнаказаності, і вони здійснили напад на Миколу і на його дружину. І цей напад, він безпосередньо пов'язаний із цим приміщенням на вулиці Обухівській. Тобто цей Качмала, він намагається, грубо кажучи, віджати дане приміщення, і для того, щоб його віджати, необхідно витиснути переселенців, які в ньому проживають. А Микола Кохайнівський, в свою чергу,
він захищає цих громадян, і саме таким чином він став на перешкоді цьому чоловіку. І саме тому він і напав на нього. Цей Качмала, він відомий усім. Він дуже відомий. Він дуже відомий своїми бандитськими вихідками, і він відомий ще із часів початку АТО своїми, власне, вибриками в... Я навіть не пам'ятаю, де він був, в Дукі чи не в Дукі, але звідти він був викинутий через свою підлість і свій безпреділ, який він дозволяв собі робити. Тобто, я зараз нагадаю, ми знаходимося біля Святошинського райвідділу. Святошинський райвідділ, який знаходиться між метро Святошиною і метро Житомирською. І наразі сюди привезли Миколу Коханівського, він знаходиться тут всередині. Він є побитим. Наскільки нам відомо, йому наносили ножові поранення. Власне, цей Качмала безпосередньо нападав на нього та на його дружину з ножем. Але... Незважаючи на це, цього Качмалу, якого також доправили в райвідділок, наскільки нам повідомила Тетяна Близнюк, його відпустили, на нього немає ніяких питань. А Микола Коханівський продовжує знаходитися всередині райвідділку. До нього не допускають представників Верховної Ради. А саме Тетяна Близнюк, яка є помічницею народного депутата, яка має право безперешкодно проходити до райвідділку в будь-який час доби, і ніхто не має права їй в цьому перешкоджати, вона була заблокована ось тут, на вході до райвідділку. Я дуже вибачаюся, що погано видно, тобто ось ви бачите ворота на вході до райвідділку, її було затримано саме тут. Поліцейські, вони, ну, звісно, чинили фізичний опір, штовхали її і не підпускали її сюди до входу. І наразі тут, ну, можна сказати, переховують Миколу Коханівського, він тут знаходиться, але ніякої офіційної інформації від представників райвідділу немає. І ми можемо нагадати, що приблизно схожа ситуація відбувалася в лютому цього року, коли Миколу Коханівського також було затримано під час акції 22 лютого під час ходи нескорених, чи як вона там називалась, я не пам'ятаю. Власне, його було затримано і таємно доправлено в райвідділок біля, я навіть не пам'ятаю, де це, десь на Троєщині. При тому, що нікому не повідомлялось, де він знаходиться. Довгий час, поки він знаходився в даному райвідділку, працівники цього райвідділку приховували все. І не повідомляли громадян, де знаходиться Микола, чи він знаходиться там. Притому всі прекрасно бачили, що є купа автобусів Беркуту і так далі. Тобто, ми нагадаємо, ми зараз біля метро Житомирської, біля Святошинського райвідділку. Ось ми зараз знаходимося коло воріт цього райвідділку. І тут зараз знаходиться Микола Коханівський. Поліція наразі заблокувала вхід до райвідділку. І ми, власне, нагадаємо, що трапилося. Микола Коханівський із своєю дружиною Катрусою, вони йшли із поминок друга фізрука, котрий помер минулої неділі. І на них скоїв напад Руслан Качмала, відомий також під поганялом РЕМ, який діє у угрупуванні «Безпека життя», який діє під кришуванням Національної поліції, а саме Іллі Ківи. Вони напали на Миколу та на його дружину, приснули газовим балончиком в обличчя його дружині і на нього напали з ножем. І, власне, йому завдали ножових поранень, він був допрале вже в лікарні з невідомої причини, йому не надавали медичної допомоги, а натомість він був побитий. Ну, тобто, господи, я вибачаюсь, я вже заговорюсь, він був побитий, йому не надавали медичної допомоги і доправили з невідомих причин в райвідділок. В райвідділок доправили як його, так і цього Качмалу. Але Качмалу з невідомих причин випустили. Микола Коханівський вже зараз знаходиться в цьому райвідділку, але поліція та керівництво райвідділку не надає ніякої інформації з приводу того, чи знаходиться тут така людина. Тетяна Близнюк, як представник Верховної Ради, як помічник народного депутата, намагалась увійти всередину. Але ось ми бачимо, тут стоїть поліція, поліцейські її не впустили, просто не впустили. Хоча це є її законне право, адже вона як помічник народного депутата має право безперешкодно в будь-який час доби входити до будь-якого райвідділку.
Отже, ось, наразі така ситуація. Ми бачимо, тут збираються активісти. Інформація про те, що Коханівським взагалі щось трапилось, вона... Її отримали, якщо я не помиляюся, близько кількох годин тому. І ну, ми бачимо, що ситуація, яка склалася, вона є дуже поганою. А вона є поганою по тій причині, що особи, які на нього напали, так як вони знаходяться під, ну, під кришею, так сказати, Нацполіції, вони... Поліція зараз намагається відмазати цих людей. Тобто Качмала намагається вивернути ситуацію так, нібито це Микола на нього напав. Хоча всі ми знаємо, чудово знаємо, що це абсолютно не так. І що саме цей Качмала і здійснив напад. Наразі у багатьох провладних ЗМІ поширюється інформація про те, що саме Коханівський відкрив стрільбу, і саме Коханівський став причиною і спровокував даний конфлікт. Але це, звісно, є неправдою, це є підлою брехнею, це є дискредитацією Миколи Коханівського як лідера добровольчого руху ОУН. І цілком зрозуміло, що для влади є позитивним. От зараз ми відійдемо трошки, і нам Стас розкаже, що він знає. Друзі, тут склалася така ситуація. Конфлікт Миколи Коханівського стався сьогодні з мусорськими тітушками. Всі, хто може дивитися за моєю сторінкою, читають її. Я вже про це писав пару місяців тому, що була мусорська банда, це я не знаю, чи якась муніципальна поліція, чи якісь дружинники, які володіють міліцейськими ксівами. Вони нападали на гуртожиток переселенців з Донбасу. Не просто переселенців, це дійсно патріотичні нормальні люди, багато хто з них воював добровольцями в АТО. І вони нападали на гуртожиток з тою метою, щоб рейдерсько заволодіти цим гуртожитком, якось його там продати чи перебрати, я не знаю, в них була на меті вигнати звідти людей. Микола – це єдиний, хто заступився тоді за тих переселенців. І ця банда мусорська, вони затаїли якусь злобу, ненависть на Миколу Коханівського. Тому сьогодні, коли Микола повертався з поминок, нещодавно помер добровольець батальйону ОУН, і вони повертались з поминок, і ця банда озброєна, вони чекали на нього, вони готувались, тому що я знаю, що сьогодні вони шукали, де взяти приховану камеру, тобто вони готувались, щоб це все записати, якось вивернути проти Миколи, і вони зробили на нього спланований, заздалегідь спланований напад з тою метою, щоб або його якось покалічити, або, якщо не вийде, то посадити його у в'язницю. У них вийшов другий варіант, Микола потрапив в лікарню, він ще не був заарештований, не було ніяких проблем, але всі вже провладні ЗМІ були готові до цього, вони писали якісь статті замовні, що Микола Коханівський на когось напав, когось постріляв, хоча напали на нього і поранений він єдиний в цій ситуації. Він боронив свою дружину і тому з лікарні забрали Миколу Коханівського, зараз його перевезли в Святошинський. Ось ми бачимо, приїхала швидка допомога, можливо це за Миколою. Говори. Його... Чекай. Ось ми бачимо, ми вибачаємось, трошки перервали Стаса, приїхала швидка допомога. Ми нагадаємо, що Микола Коханівський зараз знаходиться в дуже тяжкому стані. Дуже тяжкому стані і при цьому до нього не допускали взагалі нікого. Наразі ми бачимо, що приїхала швидка допомога. Ліса, може Кайтаня з ними? Ось ми бачимо швидка допомога, працівники швидкої допомоги. Хто старший? Голова старший. Наразі в Святошинському райвідділку знаходиться поранений Микола Коханівський з ножовими пораненнями. Його тримають тут, не допускаючи представників швидкої допомоги, не допускають помічника народного депутата. Я не трактую, я говорю те, що я бачу. Я журналіст і в мене така позиція. Мене не цікавить те, що ви говорите. Да ладно, ану, повториш? Хто тут такий умний? Ну, отже, ось працівники швидкої допомоги, вони просять поліцейських допустити їх всередину, я не знаю. Ви журналіст, ви ведете розслідування. Я не веду розслідування, я висвітлюю подію. Отже.
Отже, зараз ми бачимо, що працівники швидкої допомоги їх викликали. Вони не знають, хто їх викликав, але що нам відомо? А тут шановний поліцейський, ось ми його бачимо, він мені погрожує, він пропонує своєму другу прив'язати мене за ногу до паркану. Слышишь ты? Ми чуємо, тут поліцейський зараз називає активістів гандонами. Я вас слухаю, а ви своїх псів притримайте, щоб вони не матюкали жінку. Пси матюкають жінку, пси погрожують жінці. Тільки пси можуть таке робити. Це видно, що сотрудники. Я не провоцирую, я спрашиваю, ви говорите, що тут сотрудники. Де сотрудники? Не важно, сопромінь. Отже, ось ми бачимо, нарешті пропускають працівників швидкої допомоги. Державну говорю! Дайте я запущу швидкою допомогу. Так, ось ми бачимо, що поліцейські нарешті, вони все зволили пропустити. Попались нам поліцейські. І ти не смів, і ти побіжав. Ну сніми, що? Давай. Не бойся. Отже, ось ми... Сувору. Отже, ось ми бачимо, наразі ми знаходимося біля святого... О, включилося. Ми вибачаємося, в нас, на жаль, переривається стрім через причини, які від нас не залежать. На жаль, ніхто не знав, що трапиться саме така ситуація. І ми нагадаємо знову, що відбувається. Отже, сьогодні було скоєно напад на Миколу Коханівського. Таким собі Русланом Качмалою, відомим під позивним РЕМ. Цей РЕМ, якщо я не помиляюся, де він? В правому секторі був чи де він був? Коротше, не був він в правому секторі, десь він був, звідкись є. На вулиці Обухівській в Святошинському районі є гуртожиток. Гуртожиток, в якому живуть переселенці. Це переселенці з Криму, з Донбасу. Також там є переселенці з Білорусі, які втекли від режиму Лукашенка. І добровольці. Добровольці, котрим також немає де жити. Тобто це... Да я чхати хотів на правоохоронну систему, яка працює на окупанта і вбиває по всій Україні добровольців, атошників, підігруючи окупанту. Кому потрібна така правоохоронна система? Кому потрібний такий міністр? Кому? Яка відпускає Єфремова, яка підсаджує в камери до сепарів, націоналістів. Суд відпускає Єфремова. Да ви відпускаєте. Да. Коли ви приймаєте добровольця, ви його калічите в смерть. Коли ви приймаєте якогось сепара, ви даєте йому найкращу камеру, всі умови, адвоката відразу. Ви що думаєте, ніхто цього не бачить, як ви ставитесь до сепаратистів?